Новий поштовх, новий рух, нове життя. У нас не було якоїсь даху в такому розумінні криші. У нас не було фінансового спонсора, який би свої кошти давав би на розвиток компанії. Практично ми розпочали з нуля. Група ентузіастів, 7 співробітників, які зі мною ризикнули піти в нікуди. І ми сьогодні стали успішними. Я проста людина, яка своїми містками, своїм колективом збудував сучасну велику імперію, нашу компанію, яка багатогалузева компанія. Власник компанії, тільки власник компанії, самомотивована людина для того, щоб компанія розвивалася далі. Необхідно бути впевненим в свої сили і впевненим, що ти робиш необхідну справу для України. Коли багато невизначеності в житті і невизначеності України, то це якраз шанс для людей, творчих людей, які хочуть себе проявити, організувати необхідну справу. Себе українці повинні поважати, і ми заслуговуємо тому, щоб українці були кращими. Україна зі своїми різними ресурсами, географічним положенням, зі всіма доступами і до морів, і до океанів, і до транзитних шляхів, Україна має найбільший потенціал в розвитку. Ми, як українська компанія в Україні, будуємо український флот з українського металу. Ми ходимо по внутрішнім морським шляхам. Я своїм прикладом це робив, і в мене все на ладоні, всі люди бачать.